Смертельна аварія сталася зранку у п'ятницю, 5 серпня. Зіштовхнулися дві іномарки. Удар був такої сили, що одну з них перекинуло на бік. Внаслідок зіткнення 27-річний водій позашляховика загинув на місці. Троє його пасажирів травмовані. 53-річний водій іншої машини з тілесними ушкодженнями був доставлений до медзакладу. За фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження. Нині шукають свідків смертельного зіткнення.